Уточнене техніко-економічне обґрунтування з будівництва сміттєпереробного заводу у Хмельницькому вивчатиме робоча група. До її складу входять представники різних структурних підрозділів Хмельницької міської ради. Після ознайомлення з техніко-економічним обґрунтуванням робоча група надасть свої рекомендації, яким саме має бути сміттєпереробний завод у Хмельницькому. Техніко-економічне обґрунтування нам покаже дуже багато тих речей, які потрібні для заводу, і покаже багато речей, і яка ділянка потрібна, і покаже, які кошти потрібно для будівництва такого заводу, і покаже, яку технологію потрібно правильно обрати для сміття якраз міста Хмельницького. Ну, ми пропонували для аналізу три варіанти переробки відходів. Тобто це буде механічна переробка, також буде варіанти, або це буде ручне сортування, або це буде автоматичне. Автоматичне сортування, відповідно, вимагає такої досить плідної роботи з населенням, для того, щоб вже сортування відбувалося також мешканцями в домівках своїх власних. Техніко-економічному обґрунтуванню передавало вивчення питання з будівництва сміттєпереробного заводу у робочій групі, каже заступник начальника управління з питань екології та контролю за благоустроєм Хмельницької міськради Інна Куцка. Дійсно, треба було і морфологію зробити, треба було і визначити кількість цих побутових відходів, і визначити, що для нашого міста краще, який саме сміттєпереробний завод. Ну, тому і прийнято було рішення, що спочатку зробити техніко-економічне обґрунтування, а надалі вже проєктно-кошторисну документацію. З місцем розташування сміттєпереробного заводу не визначились, каже радник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. Місця остаточно немає, розглядається кілька варіантів зведення заводу, і якраз після оприлюднення результатів техніко-економічного обґрунтування ми зможемо чітко знати, яка з запропонованих ділянок, які ми розглядаємо, найкраще підходить для заводу. По землі бажано, щоб він був біля діючого полігону твердих побутових відходів, тому зараз, в принципі, ми займаємося пошуком ділянки, яка би дозволила розташувати завод. Ось коли ми визначимося з технологією, можна буде більш детально сказати про земельну ділянку. За чий кошт будуватиметься сміттєпереробний завод, начальник управління економіки Хмельницької міської ради Оксана Новодон не каже. Думаю, через тиждень міський голова зможе вже точно сказати наших партнерів, яким чином будемо проводити фінансування, чи міським бюджетом, чи це буде дійсно комплексне таке рішення. Ну, скоріш за все, це буде і залучення коштів з фінансово-кредитних організацій, і кошти міського бюджету. Просто ми поки що не розглядаємо варіант залучення інвестора. По термінах окупності, ну, дуже гарно було б вийти на термін окупності 10-15 років. Хмельницький полігон твердих побутових відходів переповнений, тому у Хмельницькому вже давно повинні були збудувати сміттєпереробний завод, каже голова обласної організації Українського товариства охорони природи Юрій Резніков. Перезріло, це питання вже, яке перезріло, кажуть, це рішення потрібно на вчора. От. Добре, що сьогодні все-таки міська рада взялася за вирішення цієї проблеми конкретно, і ми бачимо, що вже є рішення, вже є якась конкретний перший початок проєктної документації на цю тему. Техніко-економічне обґрунтування, коротка назва ТЕО, це дуже важливий крок. Це вже крок веде до офіційних відносин в плані того вирішення якоїсь конкретної проблеми, тобто ми сьогодні говоримо про сміття. Наталія Сідова, Дем'ян Цегольник, Віктор Кривий. Новини Поділля, Центр.